Незвичайна тату-студія запрацювала у Києві. Її відкрили два брати – ветеран АТО і колишній шахтар. Візитівка хлопців – патріотичні татуювання. Які історії карбують на шкірі, розказали і показали нашим журналістам. Свої робочі ранки Євген уже другий місяць зустрічає у цій невеличкій кімнатці. Дарма, що місця небагато, у нього тут цілий полігон для творчості. Всюди ескізи татуювань, тих, що вже знайшли господарів, і на майбутнє. От, наприклад, сидів рисував козака, ну його ще треба розукрашувати. Колись він і подумати не міг, що малювання стане чимось більшим, ніж просто захоплення. Його колишня робота на нинішню зовсім не схожа. По професії я шахтер. Я працював на шахті. Я з Донецької області. 7 років на шахті, потім звільнився і привіт мистецтво. Татуювати вчився самотужки. У містечку Мирноград влаштувався в тату-студію. За 50 кілометрів звідти уже гуркотіли вибухи ворожої артилерії. Тим часом у рядах українських захисників саме воював двоюрідний брат майстра, теж Євген, аеророзвідник. Працювали над тим, щоб в армії створився новий підрозділ Збройних сил України, який займався новітні засоби ведення війни. Демобілізувавшись, Євген Ярило запропонував відкрити патріотичний тату-салон. На той час його брат уже набив чималу колекцію українським військовим на Донбасі. Герби Шевченко з пістолетом, а ось цей шеврон з піранією – особливий. Його замовили 6 розвідників. Їм нарисував теж їх побратим такий ескіз. Пірання – це їх погибший командир. Так бійці віддають шану людині, яка їх вела в бій. Татуювання – це деяка відвертість. Людина, яка має татуювання, вона показує світу, свій світогляд і свої якісь або шрами, або радісні події. Сам фронтовик на Донбасі втратив 5 побратимів. Зізнається, повертатися до мирного життя було непросто. Допомагає підтримка психолога, волонтерів і таких же ветеранів, як він сам. Є така український вислів, да, свій до свого по своє. Да? Тобто і ми ветерани свої, да, для своїх. Ну, буває таке, що ти йдеш не по формі, буває, ти просто очами з людиною переглянувся, ти вже розумієш, що так, це він. Самого Євгена татуювань іще немає, не придумав малюнок. Зате із назвою салону брати вже визначились. Der Eagle, з німецької «Єжак». І це символічно. Це як ветеран, да? Він всі такі до всі сторони свої іголки до світу направлює, але він дуже м'який, якщо там правильно до нього підійти. Поліна Спасенко, Сергій Килимник. Новини телеканал «Інтер».